Затримки у виплаті пенсій по всій Україні почалися близько тижня тому. В деяких випадках складали 2-3 дні, а частина людей чекають свої гроші й досі. Причому кошти не перерахували ні пенсіонерам, які отримають виплати у касах на пошті, ні українцям, яким гроші приходять на банківську картку. 3 дні задержки, все. Більше не було. А вже отримали? Да. Не прийшла пенсія. Ні. В цьому місяці не прийшла. Вже закрилися. Пенсія то по 25 число виплачується, а її нема. Що вродило, то її мука. От і все. Є город. Ну і все. Огурець, помідор, каже, вже свій. От і той. І викручуємося так. Ну, були. Ну, вчора перечислили. Ну, там єдиний вопрос, як задав Гройсман, знайти виновного. От це саме складне. У Пенсійному фонді України повідомили в офіційній заяві, що зміщення графіку виплат пов'язане з касовими розривами надходження єдиного соціального внеску. Тобто коштів, відрахованих із заробітної платні українців для соціальних виплат, людям похилого віку цього разу не вистачило. У Пенсійному фонді обіцяють вирішити проблему до кінця тижня. На Харківщині, підкреслює керівник обласного управління фонду Віктор Ечкасов, усі пенсіонери регіону, а це близько 850 тисяч осіб, мають отримати виплати до 1 серпня. Были задержки, и уже вчера 116,4 миллиона мы получили, они отправлены на почтовое отделение, и почта, по сути дела, закроет все выплаты пенсии, по почте проблем не будет, у них сегодняшний и завтрашний день для того, чтобы вынести эти деньги. По банкам мы профинансируем сегодняшний день и завтрашний день, и в полном объеме будет выплата закрыта. Аби вирішити проблему по всій Україні, виділити Пенсійному фонду позику для покриття касового розриву по надходженнях ЄСВ та фінансуванню липневих виплат, пообіцяли Державній казначейській службі. Тим часом прем'єр-міністр України Володимир Гройсман раніше заявив, що збирається ініціювати службове розслідування щодо ситуації з затримкою пенсій, аби розібратися в ситуації та не б допустити її повторення. Ліна Петренко, Євген Шинкаренко, агентство телевидения новости.